Вітаю. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Чим живе волинська громада, які проблеми має і чи сприяють їх вирішенню місцеві депутати, знає наш сьогоднішній гість, депутат Волинської обласної ради Святослав Кравчук. Кравчук Святослав Євгенович – обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації політичної партії «Фронт змін». Голова постійної комісії з питань майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст, області. Член депутатської фракції «Фронт змін», член депутатської групи «Патріоти Волині», перший заступник Луцького міського голови. Тож, Святославе Євгеновичу, вам добрий вечір, в першу чергу. Вечір. Ну і повертаючись до нашої розмови, депутатська робота, не помилюсь, якщо скажу, не з легких, якщо, звісно, дбати за громаду. Основні питання, які розглядаються на сесіях Волинської обласної ради, це конкретні проблеми конкретних людей. Я ще раз наголошу нашим глядачам, що ви є головою постійної комісії з питань використання майна спільної власності, територіальних громад сіл, селищ і міст області. Ну, в основному це робота важка. Найперше треба стежити і за законодавством. Щось приватизовується, щось використовується в обласній комунальній власності, а щось таке передається у власність громади. Отож, оренда комунального майна – питання актуальне у всі часи, незважаючи ні на яку владу, ні на яку ситуацію у державі, якщо розбиратися з цифрами. Наскільки мені відомо, це вигідно обласному бюджету. Скільки на оренді комунального майна взагалі можна заробити, якщо говорити мовою цифр? Ну, ви знаєте, я думаю, що це є один із, правильно ви сказали, шляхів поповнення обласного бюджету. Це по-перше. По-друге, не всі об'єкти обласної комунальної власності виконують функції як об'єктів, які повинні давати прибуток. Є об'єкти, які є соціально значимі. Для прикладу, я хочу сказати, наприклад, ми маємо своє комунальне підприємство, яке реалізовує ліки на території області. З однієї сторони, це підприємство комунальне, яке повинно давати прибуток, і ми від нього вимагаємо прибуток. З іншої сторони, це є об'єкт комунальний, який в певний період часу дає можливість забезпечити наші лікувальні установи, жителів нашої області відповідними медикаментами. Тому по різних об'єктах є різний підхід, але сьогодні позиція комісії, позиція обласної ради зв'язана з тим, що по можливості ті об'єкти комунальної власності, які сьогодні неефективно функціонують і знаходяться на певних територіях області, передати у власність територіальних громад. Ми рахуємо, що все-таки територіальна громада, вона є кращий власник, ніж обласна громада, вона буде його використовувати більш ефективніше і, відповідно, незалежно від того, куди будуть поступати кошти, в обласний бюджет чи в місцевий бюджет, вони будуть використовуватись для тих людей, які живуть на території нашої області. Тому цифра є не досить велика, але я думаю, що ця цифра дає можливість, в першу чергу, забезпечити людей робочими місцями. По-друге, це комунальні підприємства, це є ефективні платники податків, вони не мають можливості видавати заробітну плату десь підпільно там, чи без фіксації її, без плати податків. Тому ми рахуємо, що на сьогоднішній день це майно, яке є в комунальній власності, воно практично все використовується ефективно. Святославе Євгеновичу, ви вже згадали про мережу комунальних аптек «Волиньфармпостач», так? Ну, небагато регіонів, по-перше, може цим похизуватися, що має от таку мережу в області. От, нерідко на аукціон виставляють частинки приміщень от саме цих аптек, і на сесії, хто ходить на сесії, хто цікавиться от таким життям краю, можна спостерігати таку досить гостру реакцію депутатів от саме на виведення на аукціон цих частинок. Ну, як реагувати взагалі? Ну, я ж говорив про те, що якраз оце підприємство, воно несе дві функції. Воно повинно бути прибутковим, тобто давати відповідний перелік, отримувати відповідні прибутки, перераховувати податки в обласний бюджет, і з другої сторони, воно повинно нести соціальний напрямок роботи, тобто соціальний аспект, забезпечувати медикаменти територіальної громади. Тому керівник цього підприємства рахує, що йому вигідно. Якщо на сьогоднішній день він має, для прикладу, допустимо, там 50 квадратних метрів площі, ця площа використовується неефективно, йому достатньо 20 квадратних метрів, то він, відповідно, залишає 20 квадратних метрів, а 30 передає або територіальній громаді, де знаходиться це приміщення, або, відповідно, даємо на аукціон для того, щоб його зреалізувати, і хай
другий прийде ефективний власник, який буде відповідно використовувати його більш ефективніше. Я до цих речей відношусь абсолютно спокійно. Я рахую, що саме перше, це повинен бути економічний підхід без втрати соціального напрямку роботи цього підприємства. Я вам повинен сказати, що, до речі, ви правильно підмітили, що якраз це підприємство дало можливість нам сьогодні, це ми маємо багато аптек, проблем з медикаментами немає, люди шукають, де дешевше, де якісніше, а в 90-ті роки це була досить серйозна проблема, тому що практично наші медичні установи ніхто не хотів забезпечувати медикаментами, забезпечували тільки наше комунальне підприємство. І друге, це мережа аптек в наших сільських районах, селах, селищах, де це теж була досить серйозна проблема. І якраз в цей період це підприємство взяло на себе ці функції, вони не завжди вдячні, будемо так говорити, тому що там великого ти не отримаєш доходу. В основному аптеки стараються робити або в містах обласного підпорядкування, такі як Луцьк, або місто Нововолинськ, Володимир, Ковель, там ефективний цей бізнес. А вже в районних центрах, а тим паче в селах, то підприємці не дуже хочуть іти працювати в ці райони, в село, тому що він не дає ніякого прибутку, тільки одні збитки. А от комунальне підприємство якраз займається оцим соціальним напрямком забезпечення ліками. Тому я ще раз повторюю, що ці питання обговорюються на комісіях. Розумію, що на сесіях багатьох депутатів є своє бачення вирішення цієї проблеми. Але це нормально, коли кожна людина висловлює свою думку, своє бачення, і в консенсусі знаходиться, приймається рішення, те, яке задовольняє і тих людей, і задовольняє це підприємство. І саме основне, воно повинно задовольнити територіальну громаду в вирішенні того чи іншого питання. Продовжуючи тему, утримувати комунальне майно зазвичай нелегко, ну і наш обласний виняток – це теж дуже болюче питання. От якщо акцентувати увагу на медичних закладах обласного центру, назву їх два – онкодиспансер, інфекційна лікарня, їх стан. Частково там щось відремонтовано, частково, звісно, там уже по-європейськи, але є і такі палати, і такі коридори, і все решта, не буду продовжувати, що ну важко там виздоровіти, в першу чергу видужати і знаходитися. Яка ситуація? Як на це реагувати? Пані Лариса, я б хотів би сказати, що, на жаль, проблема сьогодні медицини, не тільки нашого регіону, а проблема медицини взагалі в нашій державі є досить серйозна. І мені здається, що в цьому напрямку в першу чергу є хибна позиція нашого уряду у всіх періодів, починаючи з 90-х років, про те, що ми постійно нав'язуємо нашим людям про те, що медицина є безкоштовна. А вона є безкоштовною, але в той же час вона фінансується по залишковому принципу. Тобто практично коштів на утримання, на розвиток галузі медичної немає. І тому в такому занедбаному стані знаходиться комунальне підприємство. Я хочу сказати, що за останні роки все-таки по інфекційній лікарні зроблено дуже багато з точки зору зміцнення її матеріальної бази. І відповідно великий об'єм робіт зроблений по нашому онкодиспансеру. Також це з точки зору енергозбереження, зменшення навантаження не профільного. Тобто ми рахуємо, що медичні установи – профільне навантаження чи лікування людей. Але для того, щоб їх лікувати, треба створити відповідні умови – тепло, світло, вода, зовнішній вигляд цієї установи. Тому якраз в цьому напрямку, в напрямку економії енергоносіїв, щоб більше коштів можна було витрачати на інші речі, зроблено дуже багато і в онкодиспансері, і в нашій інфекційній обласній лікарні. Але ясно, що вони не знаходяться в тому стані, в якому нам показують інколи по телевізору престижні лікарні, показують інколи престижні лікувальні заклади за кордоном. Тому що, на жаль, залучити додаткові кошти на цих об'єктах досить складно. Якщо додаткові кошти можна залучити в міській клінічній лікарні, в обласній клінічній лікарні, то, відповідно, на цих двох об'єктах дуже складно залучити додаткові кошти, хоча вони залучаються. Але тут є люди, приходять сюди, які по великому рахунку попадають в складну ситуацію. І ми сьогодні знаємо, скільки вартує онколікування, наскільки дорогі ліки. Інфекційна лікарня, там в основному мами з дітьми знаходяться, особливо в літній, такий в осінній період. Тому тут вкладаються бюджетні кошти обласного бюджету. Я хочу сказати, що дуже багато зроблено. І, до речі, я вам хочу сказати, що ми сьогодні
на жаль, бачимо тільки ті лікувальні установи, які знаходяться на території області, і відповідно порівнюємо їх одні з другими. Якби ми поїхали подивитися за межами нашого регіону в інших областях, то я вам повинен сказати, що я думаю, що багато з людей зрозуміли, що в нас ще не досить поганий стан з медициною. Да, він складний з точки зору медикаментозного забезпечення, тому що ліки дорогі, заробітні плати в людей не досить високі, але матеріальний стан, можливо, не вистачає апаратури, але матеріальний стан, в міру можливості, він не є не гірший, ніж по багатьох установах нашої держави. І я хочу сказати, що тут величезна робота і заслуга і керівника нашого обласного управління охорони здоров'я Ігоря Степановича Ващенюка, і заслуга тих головних лікарів, які працюють на різних рівнях, не тільки в обласних установах, але й в районних, міських, в селищних. Вони стараються все-таки, щоб внутрішній вигляд і ситуація, яка є по тих наших лікувальних установах, була не такою катастрофічною, як в принципі могла б бути, в залежності від того фінансування, яке сьогодні виділяється з державного бюджету, відповідно з обласного і з районних міських бюджетів. Продовжуючи тему медицини, зважаючи на останню сесію обласної ради, додаткового фінансування просила у Ковелі лікарня для залізничників. Принаймні так її знають люди, ковельчани, волиняни. От, власне, яка ситуація з цим медичним закладом? Чому просили? Ну, звісно, треба всім, але і що отримали? Ви знаєте, я все-таки колись працював заступником голови обласної державної адміністрації, і знайома мені справа з Ковельською лікарнею. Ну, в нас дуже багато популізму, і я це говорив і попередньому губернатору, і говорю цьому губернатору. Все-таки, здається, в нашій області, як і по всій Україні, достатньо набудовано лікувальних установ. Цих лікувальних установ треба просто створити умови нормальні для лікування людей. І, як я казав, медикаментами і, відповідно, зовнішнім, внутрішнім виглядом цієї установи. Залізнична лікарня, колись, ви пам'ятаєте, в Ковелі нема поліклініки. І там заклали помпезно, з присутністю, і один прем'єр, позаминувший прем'єр, і цей прем'єр, там приймали участь, і президенти всі приймали участь. Я тоді казав, немає потреби сьогодні будувати поліклініку в місті Ковелі. Треба залізнично, це лікарня, яка є, передати територіальній громаді міста Ковеля з умовою, що вона буде обслуговувати тих залізничників, які знаходяться на території Ковеля, зробити там відновлюючи. Там прекрасна поліклініка, прекрасна, там прекрасний відновлювальний корпус. Там є частина корпусу, яку можна використати під лікарню для потреб територіальної громади Ковеля. І не треба вкладати нові кошти. Прекрасна територія навколо, доїзд прекрасний. Я просто знаю одне, що через певний період часу вона просто як структура не буде працювати, як структура медична, і хтось її тихенько, помаленько приватизує. А в Ковелі знову 30 років будуть будувати поліклініку, будуть проблеми з поліклінічною установою і так далі. Тому я категорично проти того, щоб виділяли кошти на ремонт цієї поліклініки, як поліклініки залізничної. Її треба передати у власність територіальної громади міста Ковеля, і тоді частина коштів можна надати з обласного бюджету, як підтримку територіальної громади міста Ковеля, а частину, основну частину коштів, хай територіальна громада міста Ковеля бере на себе. А цей об'єкт, який вони там закладали, помпезно писали таблички, закладали капсули, передати якійсь комерційній структурі, продати її на аукціоні, там збудувати якісь інші, може, якісь офіси, я не знаю, що там збудувати, але ті кошти вкласти в нормальний ремонт цієї поліклініки. І повірте мені, що це буде набагато дешевше, ефективніше, і це буде користь для всіх, і для територіальної громади міста Ковеля в першу чергу, і для територіальної громади Волині. Продовжуючи тему медицини, про більш приємне, знаю, що і знають волиняни, теж та й не тільки волиняни, маємо на території нашої області 3 санаторії. І це дуже добре. Ну, звісно, треба робити все, аби підтримувати їх в першу чергу в належному стані, щоб не тільки лікувалися ми і наші діти, але щоб до нас ще приїжджали. Перепрошую, в одному з ефірів ви сказали, що це прекрасний капітал. Так, це дійсно прекрасний капітал. І я, знаєте, абсолютно впевнений в тому, ми завжди чомусь на сесіях говоримо, треба підтримувати сільськогосподарського товаровиробника. Да, треба підтримувати, але я думаю, що треба підтримувати і ті санаторії, перлини, які сьогодні не кожна область має в своєму багажі, як сьогодні має Волинь. Якщо взяти і Лісову пісню, і Пролісок, це на сьогоднішній день досконалі підприємства, які не просто працюють, їх знають по всій Україні, за межами України, і відповідно вони дають певний прибуток навіть в казну області. Хоча по великому рахунку сьогодні
Рівне область великих коштів туди не вкладає. Вони рахують за рахунок написання проєктів, за рахунок відповідних кредитів і так далі, і так далі. Я рахую, що тут необхідно, я розумію, що сьогодні не час на цьому говорити, але все одно, завтра буде краще, ніж сьогодні, я в цьому абсолютно впевнений. Треба просто раз вкласти кошти для того, щоб вони могли ефективно працювати не тільки весняно-осінній період, але й в зимовий період. А для цього треба там небагато зробити. В принципі, закінчити будівництво басейну в Лісовій Пісні, оцю інфраструктуру розвинути, також в Проліску відповідно збудувати інфраструктуру для осінньо-зимового періоду, так весняного. Це має бути спортивний комплекс, там басейн і так далі. І тоді повірте, що в Ковелі так само аналогічна ситуація. І тоді оці три об'єкти, вони будуть корисні для всієї територіальної громади. Вони будуть давати можливість не тільки оздоровитись людям, але й будуть давати можливість заробити відповідні кошти для територіальної громади і на розвиток громади, і на розвиток самих об'єктів, ті, про які ми говоримо. Продовжуючи тему комунальної власності, майна був час, коли от у всіх наших волинських засобах масової інформації дуже такою популярною була тема об'єкта, який знаходиться за адресою Дубнівська, 26А на території Луцького водоканалу. Зважаючи на те, що ви, крім того, що депутат обласної ради, ви ще є першим заступником Луцького міського голови, лобіювали це питання. Так. Ну, справа в тому, що я рахую, що цей об'єкт дійсно не має потреби продавати за аукціону чи на конкурсі, тому що за нього сьогодні, на жаль, не можна взяти відповідних фінансового ресурсу, той, який він реально вартує. Там дуже прекрасна земельна ділянка, і ясно, що сьогодні знайдуться люди, які готові його відновити і зробити там свій будинок на березі річки Стиру, огорожений, все місце дуже прекрасне, заповідна зона, питань немає. Але в нас в місті, в цьому районі немає первинної ланки, амбулаторії. Тому ми думаємо все-таки, що там його треба використовувати якраз під ці цільове призначення, тобто амбулаторію, плюс там можна ще зробити прекрасний реабілітаційний центр для людей, які сьогодні мають інвалідність. Це інваліди-візочники, це інваліди, які пережили відповідні хвороби серця. Тобто там можна зробити гарний реабілітаційний центр, тому що сьогодні в місті Луцьку, на жаль, не дуже багато є об'єктів, які б можна було використати за цим цільовим призначенням. Тому я буду все-таки переконувати депутатів обласної ради, щоб з відповідними зауваженнями було прийнято рішення про передачу в міську комунальну власність, але з умовою, що міська громада теж не буде його реалізовувати, міська рада, і відповідно отримає якісь кошти, а використали його за тим призначенням, про яке я сказав. Я думаю, що воно буде корисне для всіх. Ну, ж таки, питання військового аеропорту. Про це теж багато говорили, і у всі часи вигляд от у того об'єкту теж не найліпший. Яка його доля? Я думаю, це, ну, ситуація в державі нині така, що це багатьох цікавить. На жаль, його передали, ну, чи на радість, передали міську комунальну власність, і, в принципі, якщо мова йдеться про аеропорт, який знаходиться за межами міста Луцька, цей аеропорт, який обслуговував громадянські літаки Крупі, то це одна ситуація, це який сьогодні знаходиться біля міста Луцька військовий, там дещо інша ситуація. Я думаю, цей аеропорт, який військовий є, його можна використовувати для прийняття літаків, тому що там є технічні умови, і я абсолютно впевнений в тому, що як тільки в Україні десь застабілізується ситуація, знайдеться бізнесмен, який готовий буде вкласти кошти для того, щоб збудувати термінал і відповідно дати можливість приймати тут літаки різної потужності, і відповідно він може запрацювати, тим паче, що там є спеціалісти, які сьогодні готові надати послуги по прийому літаків. Те, що стосується Крупи, там складніша ситуація, там є різні проекти, але, на жаль, ці проекти сьогодні, з моєї точки зору, не вдасться втілити в життя, тому що там є проект будівництва такого котеджного містечку, супутника міста Луцька, і це, до речі, досить непогана ідея, враховуючи те, що сьогодні можна між містом Луцьком і Крупою зробити тролейбусне сполучення. Є тролейбуси, які їздять на акумуляторах, і не потрібно тягнути тролеї, і тут вони будуть далі продовжувати свій рух на тролеях, тому я думаю, що це перспектива, і перспектива досить непогана для міста Луцька, враховуючи те, що в місті Луцьку, як таких земельних ділянок для ефективного, бо будемо говорити, багатоквартирної там, чи котеджної забудови вже немає. Тому а там ці речі, цю площадку можна використати для оцих речей. Я думаю, що якщо все, я ще раз повторюю, стабілізується в Україні, я в цьому впевнений,
впевнений, що все воно стабілізується. Якщо Україна буде відкрита для інвесторів, інвестори будуть бачити, що сьогодні, прийдя в Україну, вони будуть заробляти ті кошти, які, на які вони розраховують. Ніхто не хоче сьогодні з інвесторів заробляти 50-60% прибутку. Вони готові працювати на 5%, але це повинно бути прозоро, це повинно бути справедливо і повинно бути стабільно. Вони вкладуть кошти і, відповідно, елементарно зможуть зробити таке містечко, буде підніматися життєвий рівень людей, вони зможуть його брати в кредит, оплачувати і жити, як живуть у всіх цивілізованих країн. Ви зачепили тему житла. На проспекті Соборності 3, якщо я не помиляюсь з адресою, є гуртожиток, де проживає чимало людей. І гуртожитком це вже нині важко назвати, тому що люди зробили собі повноцінні квартири. Але першочерговим, наскільки мені відомо, завданням от саме цієї споруди було інше. Там мав бути гуртожиток для медиків-інтернів. Ну і медики-інтерни в місті є, але жити більшості з них ніде. Ну чи вирішується ця ситуація? Бо вона був час, коли вона була гострою. Там частину приміщень залишили для як філія від обласної лікарні для медиків. Інтернів частину передали гуртожиток нашому медколеджу. Частину люди самі там поселилися і зробили своє житло. Ну, ви знаєте, дуже стрімко міняється життя, і тому я думаю, що сьогодні говорити про те, що медики-інтерни повинні мати свій гуртожиток, напевно, воно неправильно. Все-таки, знаєте, в мене є завжди така думка, що коли мене запитують, чи буде достатньо в місті Луцьку дитячих садочків, я кажу, ніколи не буде достатньо. Але це є ніша бізнесу, де бізнес може зайняти цю нішу. Аналогічна ситуація може бути і по інтернах. Якщо на сьогоднішній не дати можливість фінансово їм отримувати відповідні кошти. Я думаю, що дуже багато людей будуть готові здати своє житло і на цьому робити бізнес, і відповідно потреби в ньому немає. Але він сьогодні там є, і він використовується для тих студентів, будемо так говорити, чи спеціалістів, не готових ще спеціалістів, які приїжджають в обласну нашу клінічну лікарню. Воно так і залишилося, поки що ніхто там його не закривав, не знімав. Там всі ситуації утрясли. Складно вирішувалося, але воно це питання вирішило. Тобто зараз спокій, так, поки що. Підказують, що дуже мало часу у нас до завершення, але не можу не запитати, бо саме це питання теж гострим було на сесії обласної ради. Ну, це причина для дискусії в сесійній залі, це продовження контрактів з волинськими посадовцями. Знаю, що виступали саме ви. Ну, складається таке враження, що отручієм в цих процесах є приналежність до якоїсь політичної сили. І, ну, я думаю, не тільки у мене, а, напевно, в більшості волинян. Ну, який вихід, чи є взагалі вихід? Взагалі вихід, напевно, є. Треба просто-напросто, щоб керівництво держави і керівництво області не наступало на ті греблі, на які наступали їхні попередники. Тому що ми це все проходили. Ми проходили присутність керівника до партії нашої України, до партії там справедливість, трудова Україна, до батьківщини сьогодні і до свободи. Сьогодні ти мусиш бути і знов люди для того, щоб отримати роботу. Ну і від собі є Ратнівський район там, чи Камінь-Каширський район, де люди не мають роботи. Так? Відповідно, він класний спеціаліст, нормально працює. А йому кажуть, ставлять умову, якщо ти будеш членом партії «Батьківщина» чи партії «Свобода», тоді ти будеш мати робоче місце. Людина йде, приходить друга влада, а ти був в партії «Батьківщина», все, давай. Це ж ми бачили з партією регіонів, і ті самі члени цієї партії, вони якраз говорили про те, що цього не можна робити. Ви знаєте, от я дивуюся, я хотів декілька слів сказати, я от дивуюся виступу представника «Свободи» пані Фаріон на Верховній Раді по нашому Волинському університету східноєвропейському, коли вона заявляє, що тут наймасштабніша корупція. Я розумію, пані Фаріон, вона хоче, щоб всі їхали поступати у Львів, але коли ти говориш про наш університет, який сьогодні є флагманом наукової думки не тільки на Волині, але й в Україні, займає непогані місця, то якщо у вас є конкретні пропозиції або конкретні зауваження до корупції в цьому університеті, то говоріть. А так просто однією фразою принизити весь університет, весь педагогічний колектив, студентський колектив, принизити всіх жителів Волині, ну це просто ні в які рамки не вписується. І от аналогічно ситуація сьогодні так само. Сьогодні підбирають керівників, людей, які або не працювали при тій владі. Ну, але вибачте мене, ті керівники, я працював в обласній державній адміністрації, де 99% людей, вони просто працювали як спеціалісти. Але підхід знов той самий. Я вам гарантую 100%, що буде те саме, що було з партією регіонів.
Через певний період часу люди, які будуть незадоволені наданням послуг тих некваліфікованих спеціалістів, вони просто вийдуть і зроблять те саме, що зробили з представниками партії регіонів. Але і друге хочу сказати, треба запрошувати молодих людей, їх треба вчити, їх треба ставити, треба їм довіряти. Але це не значить, що треба всіх поголовно звільнити, бо вони не причепні до тої політичної сили, яка сьогодні формується з Києва і донизу. Святославе Євгеновичу, вам дякую, але, на жаль, наш ефірний час обмежений. Дякую, в першу чергу, що прийшли. А глядачам нагадаю, що перед Волинською громадою сьогодні звітував депутат Волинської обласної ради Святослав Євгенович Кравчук. Вам виважених і мудрих рішень, а волинянам тільки хочеться побажати впевненості у завтрашньому дні і стабільності. Не перемикайте, попереду ще багато цікавої інформації, ще побачимось. До побачення.